Карел Чапек Війна з саламандрами. Конференція У Вадуці То була дивна війна, Якщо її взагалі можна так назвати. Бо не існувало жодної держави Саламандр чи їхнього визнаного уряду, який би міг офіційно оголосити війну. Перша держава, яка опинилася у стані війни з саламандрами, була Велика Британія. За кілька годин саламандри потопили майже всі британські судна, що стояли на якорі в портах. Протидіяти діяти цьому не було ніякої змоги. Тільки судна, що перебували в чистому морі, були у відносній безпеці, та й то лише поки вони крейсували в глибоководних районах моря. Так урятувалася частина британського військового флоту. Яка прорвала блокаду Мальти і зосередилась над глибинами Іонічного моря. Але ці судна незабаром були вистежені маленькими підводними човнами саламандр і одне за одним потоплені. За шість тижнів Великобританія втратила чотири п'ятих усього свого морського тоннажу. Історія дала Джонові булю нагоду ще раз виявити свою славнозвісну впертість. Уряд його величності не захотів вести переговори з саламандрами і не скасував заборони постачати їм продовольство і матеріали. Британський джентльмен ставиться гуманно до тварин, але угод з ними не укладає, заявив англійський прем'єр від імені всієї нації. Вже через кілька тижнів на Британських островах почала даватися в знаки катастрофічна нестача харчових продуктів. Тільки діти одержували щодня скибочку хліба та кілька ложок чаю або молока. Англійський народ терпів цю знегоду з безприкладною мужністю, хоч і впав так низько, що з'їв усіх своїх породистих коней. Принц Уельський власноручно провів першу борозну на спортивному полі королівського гольф-клубу, де мали вирощувати моркву для лондонських сирійських притулків. На тенісних кортах в Вімблдоні посадили картоплю і, по дрому Аскоті, засіяли пшеницею. Ми не спинимось і перед найбільшими жертвами, запевнив у парламенті лідер консервативної партії, але честі британця не заплямуємо. Оскільки прорвати блокаду у збереж Британських островів не було змоги, для Англії лишалась єдина дорога для довозу припасів і зносин з колоніями повітряна. Ми повинні мати 100 тисяч літаків, заявив міністр авіації, і всі, хто мав руки й ноги, взялися за здійснення цього гасла. Промисловість гарячково готувалась випускати тисячу літаків щодня, але несподівано втрутились уряди інших європейських держав, висловивши різкий протест проти такого порушення врівноваги в повітрі. І британському уряду довелося відмовитися від своєї авіаційної програми і зобов'язатись, що літаків буде збудовано всього 20 тисяч, і то аж за п'ять років. Отже, англійцям лишалося або голодувати далі. Або платити кошмарні ціни за продукти, представлені літаками інших держав. Фунт хліба коштував 10 шилінгів, пара пацюків одну гінею, баночка кав'яру 25 фунтів стерлінгів. Одне слово, то були золоті дні для торгівлі, промисловості і сільського господарства континентальної Європи. Оскільки англійський військовий флот був знищений з самого початку, бойові дії проти Саламандр провадилися тільки з суходолу і з повітря. Наземні війська стріляли в воду з гармат і кулеметів, не завдаючи, як видно, великих втрат саламандрам. Трохи ефективніше було бомбардування моря з літаків. У відповідь саламандри обстрілювали з підводних гармат британські гавані і скоро обернули їх у купи руїн. З гирла темзи вони обстрілювали й Лондон, і командування англійської армії спробувало знищити саламандр бактеріями, газом та їдкими хімікаліями, отруївши ними темзу й деякі затоки. А саламандри тоді пустили на узбережжя 120 кілометрову хмару отруйних газів. Це була тільки демонстрація, але її вистачило. Англійський уряд уперше в історії змушений був просити втручання інших держав, посилаючись на заборону хімічної війни. Наступної ночі в ефірі залунав хрипкий, гнівний, владний голос верховного саламандра. Ало, люди! Хай Англія не дуріє! Якщо ви отруюватимете нам воду, ми вам отруємо повітря. Ми користуємось тільки вашою власною зброєю. Ми не варвари, ми не хочемо воювати з людьми. Ми тільки хочемо, щоб нам дали змогу жити. Пропонуємо вам мир. Ви постачатимете нам вашу продукцію і продаватимете свої континенти. Ми ладні добре заплатити за них. Ми пропонуємо вам навіть більше, ніж мир. Пропонуємо торгівлю. Ми дамо вам золото за вашу землю. Алло! звертаюсь до уряду Великобританії. Повідомте свою ціну за південну частину Лінкольнщиру над затокою Веш. Даю вам три дні на роздуми. На цей час припиняю всі воєнні дії, крім блокади. Ту саму хвилину на узбережжях Англії затихла підводна канонада. На суходолі теж замовкли гармати. Настала дивна, майже моторошна тиша. Британський уряд заявив у парламенті, що не має наміру вести переговори з саламандрами. Населення районів поблизу Затоки Вешта Аліндіпа попередили, що, очевидно, цим краям загрожує великий наступ саламандр, а тому краще було б евакуюватися з узбережжя в глиб країни. Але надані для цієї мети поїзди автобуси та автомобілі вивезли тільки дітей та частину жінок. Чоловіки всі до одного лишилися на місці, їм просто в голові не вкладалося, що англієць може втратити свою землю. За хвилину після кінця триденного перемир'я пролунав перший постріл. Під звуки полкового маршу Червона Троянда вистрелила гармата королівського північно ланкашерського полку. У відповідь загримів страхітливий вибух. Долина річки Нен запалась аж до Візбека, і туди ринули морські води з затоки увеж. Окрім усього іншого, під воду пішли знамениті руїни візбекського аббатства, замок Голанд, корчма Святий Георгій і Дракон та інші пам'ятки старовини. Наступного дня британський уряд, відповідаючи на запит у парламенті, заявив, що для оборони узбереж Англії було вжито всіх можливих заходів військового характеру, і що не виключені й нові напади на територію Англії, які можуть мати далеко більші масштаби. Одначе уряд його величності не може провадити переговори з ворогом, який не щадить цивільного населення і навіть жінок, схвальні вигуки. Тепер йдеться вже не про долю Англії, а про весь цивілізований світ. Великобританія бажає почати переговори про міжнародні гарантії, які стримали б ці жахливі варварські напади, що загрожують усьому людству. Через кілька тижнів після цього у Вадуці зібралася всесвітня конференція держав. Вадуць обрали тому, що Високим Альпам саламандри не загрожували, а до того ж туди ще раніше повиїжджала більшість заможних людей. Та визначних суспільних діячів із приморських країн. Конференція, як визнавали повсюди, енергійно взялася за вирішення всіх актуальних світових проблем. Насамперед, усі країни, крім Швейцарії, Абісінії, Афганістану, Болівії та інших держав, віддалених від моря, принципово відмовилася визнати Саламандр самостійною державою, учасницею війни, головним чином через те, що потім і їхні саламандри. Могли б вважати себе підданими цієї саламандрової держави. Не виключено, що визнана таким чином саламандрова держава стала б претендувати на суверенітет над усіма водами й узбережжями, де живуть саламандри. Через це і юридично, і практично неможливо було оголосити саламандрам війну чи якимось іншим чином натиснути на них у міжнародному плані. Кожна держава мала право виступати тільки проти своїх саламандр. Бо це її чисто внутрішня справа, тому не могло бути й мови про якісь колективні, дипломатичні чи воєнні демарші проти саламандр. Державам, які зазнали їхнього нападу, можна було подати міжнародну допомогу тільки в формі закордонних позик на оборонні потреби. Тоді Англія висунула пропозицію, щоб усі держави принаймні зобов'язалися припинити постачання саламандрам зброї та вибухових речовин. Уважно розглянувши цю пропозицію, її відхилили насамперед через те, що таке зобов'язання вже є в Лондонській конвенції. По-друге, жодній державі не можна заборонити, щоб вона постачала своїм саламандрам тільки для власних потреб, технічне спорядження і зброю для оборони власних берегів. І по-третє, приморські держави, як легко зрозуміти, зацікавлені в підтриманні добрих взаємин і жителями моря, а тому вважають за доцільне. Поки що утриматись від будь-яких заходів, що їх саламандри могли би сприйняти як репресивні. Проте всі держави ладні були обіцяти, що постачатимуть зброю та вибухові речовини і тим державам, які зазнають нападу саламандр. На таємному засіданні прийняли пропозицію Колумбії почати з саламандрами хоча б неофіційні переговори. Верховного саламандра попросять прислати до Вадуца своїх уповноважених. Представник Великобританії різко заперечував проти цього, відмовившись брати участь у спільних із саламандрами засіданнях, та врешті погодився тимчасово виїхати до Енгадіну з огляду на стан здоров'я. Тієї ночі урядові радіостанції всіх приморських держав передали звернення до його ексцеленції верховного саламандра, щоб він призначив своїх представників і послав їх до вадуца. Відповіддю було хрипке Гаразд. Цього разу ми ще підемо до вас, але наступного ваші делегати з'являться до мене під воду. Потім офіційне повідомлення повноважні представники Саламандр приїдуть післязавтра ввечері східним експресом на станцію Букс. У якнайбільшому поспіху було підготовано все потрібне, щоб прийняти делегатів Саламандр. Для них опередили найрозкішнішу лазню в вадуці і спеціальним поїздом привезли в цистернах морську воду їм ванн. Увечері на станції в Боксі мала бути лише так звана неофіційна зустріч, і на неї з'явилися тільки секретарі делегацій, представники місцевої влади і зодні сотні репортерів, фотографів та кінооператорів. Точно о 6 годині 25 хвилин на станції зупинився східний експрес. Із салон вагона зійшли на червоний килим троє високих, елегантних добродіїв, а за ними кілька бездоганних, вичепурених секретарів із важкими портфелями. А де ж саламандри? спитав хтось півголосом. Дві чи три офіційні особи нерішуче ступили назустріч тим трьом добродіям, та перший з них уже сказав тихо й квапливо Ми, делегація Саламандр. Я професор Ван Дот із Гааги, це метр Росо Кастеллі, паризький адвокат, а це доктор Мануель Карвальо, адвокат із Лісабона. Ті, що прийшли їх зустрічати, вклонилися і відрекомендувались. То ви не саламандри, зітхнув з полегкістю французький секретар. Звичайно, ні, відказав доктор Росо Кастеллі. Ми їхні адвокати. Пробачте, он ті добродії ззаду, мабуть, хочуть зняти нас для кінохроніки. І усміхнених саламандрових делегатів почало завзято фотографувати та знімати на кіноплівку. Секретарі, що зустріли їх, не приховували задоволення. Все ж таки, саламандри повелись дуже розумно і тактовно, пославши своїми представниками людей з людьми легше розмовляти, а головне, відпадають деякі незручності зі сфери доброго тону. Того ж таки вечора відбулася перша нарада з участю делегатів Саламандр. На ній обговорювали питання, яким способом можна негайно відновити мир між саламандрами і Великобританією. Слово попросив професор Ван Дот. Нема сумніву, сказав він, що саламандри зазнали нападу з боку Великобританії. Британська канонерка Еребус напала у відкритому морі на судно з радіостанцією Саламандр. Британське адміралтейство порушило мирні торговельні зносини з саламандрами. Заборонивши пароплавові аманхотеп вивантажити замовлену партію вибухових речовин. І нарешті, наклавши ембарго на будь-які поставки, англійський уряд розпочав блокаду Саламандр. А вони не мали змоги поскаржитись на ці ворожі дії ні в Гаагу, бо Лондонська конвенція не надала їм такого права ні в Женеву, бо вони не є членами Ліги націй. Отже, їм не лишалось нічого іншого, як удатись до самооборони. І все ж таки верховний саламандр згоден припинити бойові дії, одначе лише на таких умовах перша Великобританія перепросить саламандр за згадані вище кривди. Друге вона скасує всі заборони на поставки саламандрам, Третя. як відшкодування вона безкоштовно передасть саламандрам понизя річок у Пенджабі, щоб вони могли наробити там нових берегів і морських заток. Голова конференції відповів, що повідомить про ці умови свого шановного колегу, представника Великобританії, тепер відсутнього. Правда, він не приховав свого побоювання, що ці умови навряд чи будуть прийняті, і все ж таки висловив сподівання, що їх можна розглядати як основу для дальших переговорів. Далі на порядку денному стояла скарга Франції щодо синегабського узбережжя. Яке саламандри висадили в повітря, таким чином зазіхнувши на французьку колоніальну імперію. Слово попросив представник саламандр знаменитий паризький адвокат доктор Жюльєн Росо Кастеллі. Доведіться, сказав він. Світові авторитети в царині сейсмології заявляють, що землетрус у Сенегамбії мав вулканічне походження і був пов'язаний з відновленням активності старого вулкана Піко на острові Фого. Ось тут є всі їхні наукові висновки, вигукнув доктор Кастеллі, ляснувши долонею по своїй папці. Коли ви маєте докази, що землетрус у Сенегамбії, викликаний діяльністю моїх клієнтів, пред'явіть їх, будь ласка, я чекаю. Бельгійський делегат кре. Ваш верховний саламандр сам заявив, що це зробили вони. Професор Ван Дот. Його заява була неофіційна. Метер Росо Кастеллі. Ми уповноважені спростувати згадану заяву. Я вимагаю, щоб технічні експерти підтвердили, чи можна штучним способом зробити в земній корі розколену довжиною 67 кілометрів. Пропоную, щоб нам продемонстрували практичний експеримент такого масштабу. А поки таких доказів немає, панове, ми говоритимемо про вулканічну активність. Проте, верховний саламандр згоден купити у французького уряду морську затоку, що утворилась у сенегапській розколені, і годиться для заснування нової саламандрової колонії. Ми уповноважені домовитися з французьким урядом про ціну. Французький делегат, міністр Деваль. Коли це розглядати як компенсацію за завдані збитки, то можна почати переговори. Метр росока стелі. Дуже добре. Одначе уряд Саламандр вимагає, щоб відповідна угода про купівлю продаж включала й територію департаменту Ланд від гирла Жіронди до Байонни, площею 6700 квадратних кілометрів. Іншими словами, уряд Саламандр бажає купити у Франції цю частину її південних земель. Міністр деваль, уродженець байони, і депутат від байони, щоб ваші саламандри з французької землі зробили морське дно нізащо в світі. Доктор Росо Кастеллі. Франція пошкодує за цими словами добродію. Сьогодні ще мова йде про купівлю і ціну, на цьому засідання скінчилося. На наступному засіданні обговорювали загальну міжнародну пропозицію саламандрам, щоб вони замість неприпустимого пошкодження старих густо заселених континентів споруджували для себе нові береги і острови. В цьому разі їм буде надано достатні кредити, а нові континенти й острови будуть потім визнані їхньою незалежною і суверенною державною територією. Доктор Мануель Карівальйо, видатний лісабонський юрист, подякував за цю пропозицію, яку він передасть урядові саламандр. Одначе, сказав він, навіть малій дитині зрозуміло, що спорудження нових континентів справа далеко забарніша й дорожча, ніж руйнування старих земель. Наші клієнти потребують нових берегів і заток негайно це для них питання життя і смерті. Для людства краще прийняти великодушну пропозицію верховного саламандра, який сьогодні ще ладен купити світ у людей, а не заволодіти ним силоміць. Наші клієнти знайшли спосіб добування золота, розчиненого у морській воді. Внаслідок цього вони посідають майже необмежені кошти і можуть добре, навіть розкішно заплатити вам за ваш світ. Врахуйте, що з плином часу ціна світу падатиме, а особливо коли стануться, як це можна передбачити, нові вулканічні чи тектонічні катастрофи далеко більшого масштабу, ніж ті, свідками яких ми були досі, і площа континенту через це значно поменшає. Сьогодні ще можна продати світ у всьому його нинішньому обсязі, та коли від нього зостануться над поверхною моря тільки рештки гір, ніхто не дасть вам за нього ні шеляга. Я є тут представником і юридичним консультантом саламандр, сказав доктор Карвальо, й змушений захищати їхні інтереси. Але я, людина, як і ви, панове, і добробут людства дорогий мені не менше, ніж вам, а тому раджу вам, ні, закликаю вас, продавайте континенти, поки не пізно. Можете продати їх усі разом або окремими країнами. Верховний саламандр, благородні й передові погляди, якого нині відомі кожному, зобов'язуються при майбутніх необхідних змінах земної поверхні по змозі щадити життя людей, затоплення континентів провадитиметься поступово і так, щоб не було паніки і непотрібних катастроф. Ми уповноважені почати переговори як з усією шановною всесвітньою конференцією, так і з окремими державами. Присутність таких видатних юристів, як професор Ван Дот чи метр жульєн Росока Кастелі, буде для вас запорукою, що поряд із законними інтересами наших клієнтів саламандр ми пліч опліч із вами захищатимемо найдорожче для всіх нас людську культуру і благо всього людства. В трохи пригніченому настрої почали обговорювати дальший проект віддати саламандрам для затоплення центральну частину Китаю. А вони хай за це гарантують вічну недоторканність берегів європейських держав і їхніх колоній. Доктор Росо Кастеллі Вічно це трохи забагато, скажімо, на 12 років. Професор Ван Дот. Центральна частина Китаю це трохи замало. Скажімо, провінції Аньхуей, Хенань, Тянзу, Хебей і Фудзянь. Представник Японії висловив протест проти передачі саламандрам провінції Фудзянь, Бо вона лежить у сфері японських інтересів. Бере слово китайський делегат, але, на жаль, його ніхто не розуміє. В залі засідань зростає неспокій, уже перша година ночі. В ту хвилину до зали входить секретар італійської делегації і шепоче щось на вухо представникові Італії графові тості. Той блідне, підводиться і, незважаючи на те, що китайський делегат доктор Тіще говорить, хрипко вигукує: Пане голово! прошу слова! Саме надійшло повідомлення, що саламандри затопили частину нашої венеціанської провінції в напрямку Порту Груару. Настає моторошна тиша, тільки китайський делегат іще бурмоче щось. Верховний Саламандр давно вас попередив, буркнув доктор Карвальо. Професор Вандот нетерпляче засовався і підняв руку. Пане голово, може вернемося до суті справи. На порядку денному провінція Фунцянь. Ми уповноважені запропонувати за неї японському урядові компенсацію золотом. Дальше питання, чим заплатять зацікавлені держави нашим клієнтам за ліквідацію Китаю. В цей час радіоаматори слухали нічну передачу «Саламандр». Ви щойно прослухали баркаролу сказок Гофмана, репів диктор. Ало, ало, а тепер вмикаємо Венецію. Із репродукторів залунав глухий грізний шум. Схожий на рев повені. Пан Повондра бере вину на себе. Хто сказав би, що спливло стільки води й років? Адже й наш пан Повондра вже не служить швейцаром у домі Бонді? Він тепер, як то кажуть, успокоїть, заживає плодів свого довгого, сповненого трудами життя у вигляді невеличкої пансійки. Та хіба проживеш на тих кілька сотень за нинішньої воєнної дорожнечі? Ще слава Богу, що коли не коле спіймаєш трохи рибки. Отож він сидить у човні з водкою в руці і дивиться. Скільки тієї води за день спливає, її стільки береться. Часом попадеться на гачок плітка, часом окунець. взагалі риби тепер, наче побільшало, мабуть, тому, що річки стали коротші. Окунь теж рибка непогана, правда, дрібних кісток багато, але смачний, наче якийсь мигдалевий присмак в ньому, а смажити їх матінка вміє. Пан повондрай не відає, що матінка розпалює під його оконями здебільшого тими вирізками, що їх він колись так ретельно збирав. Правда, пан Повондра кинув те збирання, як пішов на пенсію, зате він завів собі акваріум, де разом із золотими рибками держать маленьких тритонів та саламандр. Він, було, цілі години сидів і дивився, як вони лежать нерухомо в воді або вилазять на берег, який він вимустив для них із камінців. А потім хитав головою і приказував, і хто б таке про них подумав, матінко. Але хіба ж витерпиш тільки дивитись та дивитись, і пан Повондра захопився риболовлею. Що вдієш? Чоловікові завжди треба якоїсь забавки, поблажливо думає пані Повондрова. все ж краще, ніж би до шинку ходив сперечатися про політику. Так, багато, дуже багато води спливло. Бачу, вже й Франтік не школяр, що вчить географію. І не молодик, що протоптує шкарпетки, ганяючи за пустими розвагами, він також, уже статечний чоловік, той Франтік, служить на пошті, тож усе таки недарма вивчав так странну географію. Вже й розумніша є потроху, думає собі пан Повондра, спускаючись човником під легіонерський міст. Сьогодні він сюди прийде. Неділя у нього вихідний. Візьму його в човен, попливемо вище до коси Стрілецького острова. Там краще клює. Франтік мені розкаже, що там пишуть у газетах. А тоді підемо додому на Вишеград, і невістка приведе до нас обох діточок. Пан Повондра на хвилинку поринув у спокійне щастя дідуся. За рік Марженка піде до школи, радів він, а малий Франтік онучок важить уже 30 кілограмів. Пана Повондру охопило сильне і глибоке почуття. Що все гаразд, усе в якнайліпшому порядку. А он уже й син стоїть на березі, махає рукою, пан повондра веслує туди. Зібрався таки, докірливо каже він. Гляди, не впади у воду. Клює? питає син. Не дуже, буркає батько. Попливемо вище. Неділя гарна пообідня година. Ще рано, ще не сунуть додому з футболу та всяких таких дурниць різні бевзі та нероби. Прага безлюдна й тиха. Поодинокі перехожі на набережних і на мосту нікуди не квапляться, ступають статечно, з гідністю. Це поважні, розумні люди, вони не збиваються в кубки на березі і не глузують із рибалок. По вондру батька знову хоплює приємне й глибоке почуття порядку. Ну, що там у газетах нового? питає він по батьківському суворо. Нічогісінько тату, відповідає син. Ось тільки пишуть, ніби саламандри вже підкопалась аж під Дрезден. То вже й німцям капець, констатує старий. Знаєш, Франчику, ті німці страх, який чудний народ, культурний, але чудний. Я знав одного німця, а він шофером на фабриці служив. То вже такий грубіян був, але машину держав у порядку, що правда, то правда. Виходить, уже й Німеччина зникла з карти світу, міркував пан повондра. А як козирилася колись. Страхіття, Все армія, все солдати, та де там? Саламандрам і німець не дасть ради. Я, бач, тих саламандр знаю. Пам'ятаєш, як я водив тебе на них подивитися, ще як ти утекенький був? Он клює, тату, перебив син. Та то верховодка, буркнув старий і ворухнув водилищем. То виходить, уже й Німеччина, подумав він. Ну що ж? Тепер нас нічим не здивуєш. А скільки раніше було галасу, коли саламандри потоплять, як Україну, хай там навіть якась Месопотамія чи Китай. Однаково всі газети були того повні. А тепер уже цим там не приймаються, міркував меланхолійно пан Повондра, мляво позираючи на свою вудку. Звикають люди до всього, що вдієш. До нас ще не дійшло, то й дарма, аби лиш не оця дорожнеча. Приміром, скільки нині деруть за каву. Звісно, Бразилія теж зникла вже під водою. Все ж таки це позначається на торгівлі, коли потоне такий шмат землі. Поплавець пана по вондри погойдується на легеньких хвильках. Скільки ж ті саламандри вже затопили, згадує старий. І Єгипет, і Китай, і Індію. Як подумаєш, що Чорне море тепер сягає аж полярного кола, такої води страх. Ні, де правди, діти, добре вони пообгризали наші материки, ще хоч не дуже швидко воно в них посувається. Кажеш, саламандри уже в Дрездені, промовив старий. За шістнадцять кілометрів у Дрездена. це вже трохи не вся Саксонія під водою. Бував, я там колись із паном Бонді, загадав повондра батько. Багатьоща земля була Франтику. Але щоб їли там дуже смачно, то не скажу. А взагалі славні там люди, не те, що прусаки. Куди там і рівняти? Та ж і прусії вже катма. І невелике діло, процідив старий. Я прусаків не люблю. Зате французам тепер добре, коли німців не стало. Передихнуть тепер французи. Не дуже, тату, заперечив Франтік. Недавно було в газетах, що й Франції вже добра третина під водою. Е, зіткнув зітхнув старий. У нас у пана Бонді цебто був один француз камердинер, жаном звали. До жіноцтва був ласий страм, та й годі. А воно ж до добра не доводить така легковажність. Але за десять кілометрів від Парижа тих саламандр нібито розбили, повідомив Франтік. Наробили підкопів і висадили їх у повітря. Два корпуси саламандр там нібито загинуло. А то ж вояка з француза добрий, підтвердив тоном знавця пан Повондра. Той Жанна ж теж був такий, що не підступай. Не знаю, звідки воно в нього й бралось, напахчений, наче з перукарні, але як устряне в бійку, то вже бився так бився. Але два корпуси саламандр то небагато. Як подивлюся, замислився старий, то з людьми люди краще вміли воювати, і швидше все було, бо з цими саламандрами вже дванадцять років тягнеться, а все нічого. Тільки підготовляють вигідніші позиції. Ех, як я був молодий, хіба такі бували бої. Тоді, було, зійдуться, з одного боку, три мільйони солдатів і з другого три мільйони. Старий розвів руками так рвучко, що аж човен гойднувся. Та як ударять одні на одних? А це хіба справжня війна? розсердився по вондра батько. Самі бетонні дамби, а щоб багнетна атака? Де там? Та як же людям із саламандрами так битися? став на захист новітніх методів війни, молодий Повондра. Як же ви підете в багнетну атаку під воду? Отож бо. зневажливо буркнув пан Повондра. Не можуть вони з ними битися по справжньому. А пусти людей на людей, то й рота роззявиш, як побачиш, що вони вміють. Що там ви знаєте про війну? Хоч би вона сюди не дійшла, сказав Франтік трохи несподівано. Знаєте, коли маєш дітей? Як це сюди? Вигукнув старий, наче аж роздратовано. «Ця б то сюди до Праги? Та взагалі до нас, у Чехію, засмучено пояснив Повондра молодший. Бо якщо Саламандр вже під Дрезденом...» Дурний, докірливо сказав повондра батько, як вони сюди доберуться? Через наші гори? А по лабі, і далі понад Влтавою, повондра батько зневажливо пирхнув. Таке скажеш, по лабі. Це хіба до подмокл, а далі як? Там, хлопче, скеля на скелі, я там бував. Ні, сюди саламандри не доберуться, нам боятися нічого. І швейцарцям теж. Бач, як воно вигідно, що в нас нема морських берегів, скажи? Нині нещасний той, у кого є море. Та ж воно тепер уже до дрезда надійшло. Там німці, рішуче прибив старий. То їхнє діло, але до нас саламандри не доберуться, хіба не ясно? Адже їм перш довелось би розламати у ті скелі, а хіба тобі втямки, скільки тут роботи? Що там робота, похмуро відказав Повондра син. Роботи вони не бояться. Ви ж знаєте, що в Гватемалі вони ціле нагір'я затопили. Це інша річ, відказав старий категорично. Не плити дурниць, Франтику, то було в Гватемалі, а не в нас. У нас зовсім не ті умови. Повондра молодший зітхнув. Вам, видніше, тату, але як подумаю, що ці потвори вже затопили п'яту частину всіх суходолів, Коло моря, дурню, тільки коло моря. Ти не тямиш політики. Адже ті держави, що коло моря, воюють з ними. А ми ні. Ми нейтральна держава, і того вони не можуть на нас напасти. Отак воно. І не балакай безперестану, а то я нічого не спіймаю. Над водою стояла тиша. Дерева на стрілецькому острові вже відкидали довгі прозорі тіні на поверхню води. На мосту зеленчав трамвай, по набережній гуляли няньки з колясочками та по недільному статечні люди. Тату", Тату. раптом шепнув повондра син якось по-дитячому. Що таке? То не сом? Де? Якраз навпроти національного театру з води виструмилась велика чорна голова і помалу рухалася проти течії. То сом? знову спитав повондра молодший. Батько пустив з руки вудку. Ото. скрикнув він, показуючи тремтячим пальцем. Ото. Чорна голова зникла під водою. О, не сам, Франчику, сказав старий Повондра якимось чужим голосом. Ходімо додому, це кінець. Який кінець? То саламандра. Вони, значить, вже тут. Ходімо додому. Повторив він, неслухняними руками складаючи вудлище. Це вже кінець. Ви весь дрижите!» – злякався Франтік. Що з вами? Ходім додому, збуджено бурмотів старий, і під його жалісно трусилося. Мені холодно, мені холодно, ще цього нам бракувало. Це кінець, розумієш? То вони вже тут. Господи, як холодно, я хочу додому. Вондра син стривожено подивився на нього і скопився за весла. Я проведу вас, тату, сказав він теж, ніби не своїм голосом і з сильними ударами весел погнав човен до острова. Оближте, я сам прив'яжу. Чого це раптом так холодно стало? дивувався старий, цокаючи зубами. Я триматиму вас, тату, ходімо. заспокоював його син, узявши під руку. Ви, мабуть, застудилися на воді, то якась деревина пливла. Старий тремтів, наче осиковий лист. Знаю я, яка деревина. Ти мені будеш розказувати. Кому, як не мені знати, що таке саламандри, пусти. повондра молодший зробив те, чого не робив ще ні разу в житті, підкликав таксі. На Вишеград», – сказав він і підштовхнув батька в машину. Я вас відвезу, тату, воно й пізно вже. Ще пак не пізно, цокотів зубами повондра батько. Таки пізно, це вже кінець, Франтіку! То не деревина була, то вони. Вдома синові довелося трохи не на руках знести старого сходами нагору. «Постеліть, мамо, квапливо зашепотів він на дверях. Треба тата покласти, він чогось занедужав. І ось повондра батько лежить у постелі. Його ніс якось дивно зморщується, а губи белькочуть щось нерозбірливе. Який же він старий на вигляд, який старий. Ось наче трохи заспокоївся. Вам полегшало тату? В ногах у ліжка шморгає носом і плаче фартух стара пані Повондрова. Невістка розпалює грубку, а діти, Франтік і Марженка, втуплюють великі злякані очі в дідуся, ніби не впізнають його. Може, лікаря покликати тату? Старий Повондра дивиться на дітей і щось шепоче. Раптом з очей у нього бризкають сльози. Вам подати щось, тату? Це я, це я, шепоче старий. Щоб ти знав, це я в усьому винен. Якби я тоді не пустив того капітана, до пана Бонді, то нічого цього б не сталося. Так нічого ж не сталося, тату, заспокійливо сказав повондра син. Що ти тямиш? прохрипів старий. Це ж кінець, розумієш, кінець світу. Тепер море прийде й сюди, коли вже саламандри тут. І це я наробив. Не, не слід було пускати того капітана. Нехай же люди колись дізнаються, хто в усьому цьому винен. Дурниці, відрубав син, і не думайте про це, тату. Це всі люди зробили, уряди зробили, капітал. Усі хотіли мати тих саламандр якнайбільше, всі хотіли на них нажитись. Ми також посилали їм зброю, і всяку всячину. Ми всі винні. Старий поводра неспокійно заворушився. Колись усюди було море, і знов буде, це кінець світу. Мені якось один пан сказав, що й тут, де Прага, було колись морське дно. Я гадаю, що це й тоді саламандри зробили, отож не слід було мені тоді про того капітана доповідати. Мені наче й підказувало що щось не треба. Але я подумав, може, він, капітан той, якусь там крону в руку тицне. а він, бач, і не тицнув. І так я казна, за що занапастив цілий світ. Старий ніби ковтнув сльози. Я знаю, я добре знаю, що тепер нам кінець. Я знаю, це все я наробив. Я. Дідусю, може, вам чаю? співчутливо запитала невістка. Я б тільки хотів. Шепнув старий. Я б тільки хотів, щоб оці дітки мені простили. Автор розмовляє сам із собою. І ти все це так і залишиш? озвався на цьому місці авторі внутрішній голос. Цебто що? трохи невпевнено спитав письменник. Ти попустиш, що пан Повондра так помер? Та вже ж, оборонявся автор мені самому прикро, але кінець кінцем пан Повондра своє прожив, йому треба сказати вже далеко за сімдесят. І ти залишиш його так страждати? Навіть не скажеш йому, дідусю, не так воно ще страшно, світ не загине від саламандр. Людство врятується, тільки зачекайте трохи, і ви до цього доживете. Невже таки ти не можеш нічого зробити для цього? Ну, пошлю до нього лікаря, запропонував автор, у старого, мабуть, нервова гарячка. Таких літах вона, звісно, може скінчитись запаленням легенів, але сподіваємося, він із цього якось вичухається, і ще буде гойдати марженку на колінах та розпитувати, чого її вчили у школі. Нехай він іще заживе старечих утіх, невинних старечих утіх. Гарні мені втіхи, глузливо підхопив внутрішній голос, тулити до себе ту дитину старими руками і потерпати, що і їй колись доведеться втікати від ревучих вод, які неухильно затоплюють світ. Супити в страху кошлаті брови і шепотіти, це я зробив Марженко, це я. Слухай но, ти справді хочеш віддати на згубу все людство? Автор спохмурнів Не питай мене, чого я хочу. Ти думаєш, що це з моєї волі розсипаються надрізки людські континенти? Думаєш, це я хотів такого кінця? Це ж логіка подій. Хіба я можу втручатися в неї? Я робив, що міг, я вчасно остерігав людей. Отой Ікс, то ж був почасти я. Це ж я проповідував не давайте саламандрам зброї і вибухових речовин, припиніть це огидне гендлярство з саламандрами тощо та й бачиш, що з того вийшло. Всі знаходили тисячі абсолютно слушних економічних і політичних доказів, доводячи, чому цього не можна зробити. Я не політик і не економіст, тож як я міг їх переконати? Що вдієш, світ, мабуть, загине, його затоплять. Але принаймні це станеться з загальновизнаних політичних та економічних причин, за допомогою науки, техніки і громадської думки, з використанням усієї винахідливості людського розуму, ніякої всесвітньої катастрофи, самі лише державні, економічні, суверенітетні міркування. Що можна вдіяти проти цього? Внутрішній голос хвильку помовчав І тобі не шкода людства? Стривай, не квапся так. Адже не все людство неодмінно вигине. Саламандрам тільки потрібно більше берегів, щоб було дежити та відкладати ікру. Мабуть, вони покрають континенти на довгу локшину, щоб берегів було якнайбільше. Ну, а на тих смужках землі все ж таки якісь люди втримаються хіба ні, і вироблятимуть метали та інші речі для саламандр адже ті не можуть самі працювати з вогнем, ти ж знаєш. Отже, люди служитимуть саламандрам, служитимуть, коли тобі хочеться так це назвати. Просто працюватимуть на заводах, як і тепер, тільки що матимуть інших панів. Кінець кінцем, мабуть, не так багато й зміниться. І тобі не шкода людства. Ради Бога, дай мені спокій, що я можу вдіяти? Адже люди самі цього хотіли, всі хотіли мати саламандр, цього хотіли торгівля, промисловість і техніка, державні діячі, і військові. Таж і молодий повондра сказав ми всі в цьому винні, як би це мені було не шкода людства. Але найбільше мені було шкода його, коли я бачив, як воно само що сили рветься до своєї згуби. Криком би кричав, на таке дивлячись Ревів би й руки здіймав угору, немов бачиш, як поїзд звертає не на ту колію. Тепер цього вже не зупинити. Саламандри плодитимуться далі, вони далі й далі дробитимуть старі континенти. Згадай лишень, що доводив Вольф Мейнерт, Люди повинні звільнити місце для саламандр, і тільки саламандри створять щасливий, цільний і однорідний світ. Ет, Вольф Мейнерт, Вольф Мейнерт, інтелігент, а ти чув про що небудь настільки жахливе, згубне і безглузде, щоб якийсь інтелігент не захотів відродити ним світ. Та годі вже. Ти не знаєш, що тепер робить Марженка? Марженка? Мабуть, грається на вишеграді, не галасуй, сказали їй, бо дідусь спить, то вона не знає, що їй робити, і страшенно нудиться. І що ж вона робить? Не знаю. Мабуть, намагається дістати кінчиком язика кінчик носа. От бачиш, а ти згоден дозволити, щоб настав новий всесвітній потоп? Та годі тобі, хіба я можу творити чудеса? Що має статись, те станеться? Хай усе йде своїм невблаганним ходом, адже в цьому є якась утіха. Все, що діється, діється закономірно, з необхідності. І не можна якось зупинити тих саламандр? Ні, їх забагато, їм треба місця. А якби вони від чогось вимерли, ну нехай би напала на них якась пошесть чи почалося виродження. Надто дешево, брате. Невже таки природа має весь час виправляти те, що напсували люди? Отже, й ти вже не віриш, що вони можуть урятуватися самі. От бач. От бач, ви завжди хочете сподіватися, що кінець кінцем вас хтось або щось урятує. То слухай, ти знаєш, хто ще й тепер, коли вже п'ята частина Європи затоплена, постачає саламандрам вибухові речовини, торпеди й свердла? Знаєш, хто вдень і вночі гарячково працює в лабораторіях, винаходячи ще ефективніші машини та речовини, щоб руйнувати світ? Знаєш, хто позичає саламандрам гроші, хто фінансує кінець світу весь цей новий потоп? Знаю, всі фірми, всі банки, всі уряди. Отож бо, якби тільки саламандри виступали проти людей, то, може, щось би вдалося зробити. Але люди проти людей, цього брати вже не зупиниш. Стривайно, люди проти людей, щось мені спало на думку. Врешті ж можуть виступити й саламандри проти саламандр? Саламандри проти саламандр? Цебто як? Ну, наприклад, коли тих саламандр розплодиться забагато, вони можуть перегристись між собою за якийсь там клапоть берега, якусь там затоку, чи що, а потім уже битимуться за більші й більші володіння, і врешті почнеться світова війна за узбережжя хіба ні? Саламандри проти саламандр. Як гадаєш, чи не до цього веде логіка історії? Ні, так не вийде. Саламандри не можуть воювати проти саламандр. Це було б протиприродно, адже саламандри один рід? Люди теж один рід але їм це, як бачиш, не заважає один рід, а за що лиш не воюють навіть не за місце, де жити, а ще й за могутність, за престиж, за вплив, за славу, за ринки, і ще бозна за що. То чого б і саламандрам не почати війну між собою, скажімо, за престиж? А навіщо їм це? Ну, скажи, яка їм із цього користь? Ніякої, хіба те, що одні якийсь час матимуть більше берегів і могутності, ніж інші, а потім стане навпаки. Та навіщо їм могутність? Адже вони всі однакові, всі вони саламандри, у всіх однаковий кістяк, усі однаково бридки однаково пересічні, навіщо їм убивати одні одних? Ну скажи, будь ласка, в ім'я чого їм воювати між собою? Не бійся, знайдеться. Ось поміркуй. Одні живуть на західному березі, а другі на східному. Вони битимуть одні одних в ім'я Заходу чи там Сходу. Тут ось європейські саламандри, а там південніше африканські. Я не я буду, коли одні не захочуть стати вище за других. От і почнуть доводити свою вищість ім'я цивілізації, експансії чи ще чого. завжди знайдуться якісь ідеологічні чи політичні причини. В ім'я яких саламандри з одного берега муситимуть різати саламандр із другого берега. Саламандри істоти цивілізовані, як і ми, тож їм не забракне ідеологічних, економічних, юридичних, культурних та інших аргументів. І зброя у них є, не забуваю, що вони чудово озброєні. Так, зброї в них удосталь, от бачиш, то невже таки вони не навчаться у людей, як робиться історія? Стривай, стривай, хвилинку. Автор схопився і почав ходити по кабінету. Правда, це було б казна, що, якби вони такого не зуміли. Я вже бачу досить глянути на карту світу. Е, чорт, де б узяти яку небудь карту світу? Та я її уявляю. От і гаразд, ось тут тобі Атлантичний океан із середземним і північним морями. Тут Європа, тут Америка, це колиска культури і сучасної цивілізації. Десь тут потонула стара Атлантида. А тепер там саламандри затоплюють нову. А тож, ось тут тихий та Індійські океани, старий таємничий світ, колиска людства, як то кажуть. Десь тут, на схід від Африки, потонула міфічна Лемурія, отут суматра, трохи західніше від неї. острівець танамаса, колиска саламандр. Так, і там владарює кінг Саламандр, духовний провадер саламандр. Тут іще живуть та пабой з капітана Вантоха, первісні тихоокеанські напівдикі саламандри. Одне слово, це їхній схід, розумієш. Уся ця область тепер називається Лемурія, а та друга цивілізована, європеїзована й американізована, сучасна й технічно розвинена, то Атлантида. Там тепер диктатором верховний саламандр. Великий завойовник, інженер і солдат, Чингісхан Саламандр і руйнівник континентів, надзвичайно цікава особистість. Слухай, він справді саламандра? Ні, верховний саламандр, людина. Його звуть Андреа Шульце. За світової війни він служив десь у Чині Фельдфебеля. А гон воно що? А то ж, отак то воно. Отже є Атлантида і є Лемурія». Цей поділ має причини географічні, адміністративні, культурні і національні. Не забувай про національні причини. Лемурські саламандри говорять мовою Pidgin English, а атлантицькі Basic English. Гаразд, і з часом Атланти проникають колишнім суетським каналом у Індійський океан. Звичайно, класичний шлях на схід. Слушно, мурські саламандри сунуть довкола мису доброї надії. На західний берег колишньої Африки, бо вони твердять, що до Лемурії належить уся Африка. Звичайно, їхнє гасло лемурія лемурам, геть чужинців і таке інше між Атлантами і Лемурами дедалі глибша є прірване довіри і споконвічної ворожнечі, ворожнечі не на життя, а на смерть. Тобто вони стають націями. Так, Атланти зневажають Лемурів і називають їх брудними дикунами море фанатично ненавидять атлантицьких саламандр і бачать у них імперіалістів, західних чортів, зрадників давньої, чистої первісної саламандровості. Верховний Саламандр домагається концесій на лемурських берегах, нібито в інтересах торгівлі і цивілізації. Благородний старий король Саламандр хіть не хіть мусить піддатись, його військо гірше озброєне. В затоті на Тігрі недалеко від того місця, де колись був Багдад, спалахує конфлікт. лемури тубільці нападають на Атлантську концесію і вбивають двох офіцерів Атлантів, нібито за образу національних почуттів. А як наслідок починається війна цілком природно. Так, починається світова війна Саламандр із саламандрами, в ім'я культури і права, і в ім'я істинної Саламандровості. В ім'я національної слави й величі гасло або ми, або вони. Лемури, озброєні малайськими крислами та кенджалами йогів, безжально вимордують Атлантів, що напхалися в Лемурію. За це передовіші по європейському освіченні Атланти пустять у Лемурські моря хімічні отрути та культури смертоносних бактерій, і то з таким успіхом, що затруять увесь світовий океан. Море буде заражене штучно культивованою зябровою чумою. І це буде кінець, саламандри вигинуть. Усі? Усі до одної. Це буде вимерлий зоологічний вид, залишиться від них тільки старий Енінгенський відбиток Андріаса Шейхцері. А як же люди? Люди, а правда, люди. Ну вони почнуть помало вертатися з гір на береги того, що зостанеться від континентів. Але океан ще довго смердітиме від гміття саламандр, континенти поступово розростуться з річкових наносів, море крок за кроком відступить, і все буде майже як раніше. Викине новий міф про всесвітній потоп, який Бог наслав на людей за гріхи, з'являться й перекази про затоплені легендарні землі, які нібито були колискою людської культури. Розповідатимуть, наприклад, про якусь Англію, Францію чи Німеччину. А потім, далі я вже не знаю. Кінець. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!